десь згадаєте колись, кажу вам, люди, кайтесь, на Христа кожен дивись. Пишу те, що Він дає, щоб славили Христа. До себе Він усіх зве, чули Його усі міста. Усі народи світу, усі ті землі, по вченню Христа жили, на Його стали схожі ми, любили один одного, любили ворогів своїх, любили ближнього свого, не робили більш гріх, наче життя не буде, зникне, згорить все. Кажу вам, кайтесь, люди, грішні душі Христос спасе, на Його одна надія, з усіма у мирі живіть. Бажаю я добра, щастя, прошу вас до Христа йдіть, йдіть, йдіть.